дуже давня історія, розумієте? Я вам краще розкажу, знаєте, про що? Я вам розкажу краще. Про Кравця розкажу. Ні, я розкажу. Про Кравця розкажу, я зараз розкажу про гіпнотизера. Розкажу. О, так. Давай. Тут був такий Кущак, тут. Він загіпнотизував весь Тернопіль, навіть зі Львова приїжджали люди, онкологія, і він зразу, він тільки до обіду працює, а після обіду коло нього така зграя йде, тому що він всіх напуває, всі, не таке, як Кашпіровський, він всі гроші, ті, що заробив до обіду, він після обіду всіх хлопців пропиває. І солідні, народу багато, і один раз, я думаю, дай би і я з ним. А ви з Кашпіровським як знайомі? Давай потім розказати. І один раз, я думаю, попробую з ним випити, зможу чи ні, розумієте? І так допився, що аж на Лесі Українки опинився десь в якійсь охотничій хаті, дивлюсь, якісь Лесі, стволи, і все. Рано просипаюсь, розумієш, я на ліжку, один голий в трусах, понімаєш, а він під ліжком там, завернувся в одіяло і співає, виходжу один я на дорогу, понімаєш, муркоче. Каже, каже, треба вставати, скільки годин, 11, боже, в мене ж сьогодні прийом. Боже, Бог дає і Бог забирає, що ж то робити? Зможу, понімаєш, мене, я відчуваю, що біополя нема. Ти що, щось біополе пропало? Чи... Фу. Так, прийдемо туди, а він там в цьому комбайному поліклініці комбайного завода. Так, якщо буде 80, якщо буде 40 чоловік, я не буду приймати. Будеш ти приймати. Він його назвав Кудрявцем. Кудрявцем. Ти стій коло мене, бо ти мій акумулятор, розумієш, ти мене підробляєш. До нього так людей в Тернополі, Боже, як до Бога ходив. Да. І він каже, ну як буде 80, то вже буду я приймати. Прийшли туди, а в нього він такий малий ростом, халат. Прямо по землі волочиться, ну просто комік, Чарлі Чаплін. Я кажу, ти знаєш, 80 чоловік. Є. Да. О, каже, треба приймати. Господи Бог, Господи помилуй, то не я лічу, то лічу Ісус Христос. Господи Боже, мовчити, Господи. Так, давай заходьте. Давай, жени всіх сюди. Так, алло, заходьте. Алло, хто з дітьми, де давайте перші, а хто без дітей, будете стояти по коридору. Заходьте, прошу вас. Алло, ви чуєте, що я казав? То не я лічу, то лічу Ісус Христос, дорогенькі. Ідіть, ну, сюди. Ідіть сюди, так, заходьте, заходьте з дітьми заходьте. Я не Кашпіровський, в мене ще такого залу нема. Заходьте, так, з дітьми зайшли всі. Стоп, бабка, ви стоїте тут, як на часах. Дорогенька, ви як на часах, тому що я не можу, я задихаюсь. У мене біополе теж не таке, знаєте, не безгранічне, в мене немає. Понімаєте, я теж. Так, бабуню, як ваша шишечка, дорогенька? Шишечка як ваша, вже менша? Дивіться, бачите, вже як горошок. Дивіться, як я роблю. Бачите? То не я лічу. Дивіться, як дорогенька. Бачите, вона зменшується. Дивись, як я роблю. Хоп! Готово. Так, все, стійте і не пане. Біополе йде по коридору, то є масовий гіпноз. І нема нічого, всі вилічуються, все нормально. Так, а ці, що в хаті, тут зі мною. Так, що мені робити з вами, дорогенькі мої? Ви з дітей тут маєте, тут є спати. Хорошо, заснув, готово. Готово, це спить, а цей вже заснув. Хоп! Готово. Не спить, а ну підставляй йому стільця. Хай засне. Ну так, ну зараз засне. Підстав йому стільця, щоб не впав. Вийде, хорошо. І вже пішло. То не я, то Ісус Христос. Хоп, готово. Готово, всі сплять, ще хто не спить. Хух, то засне. Бабу, не спить! Де травма, що я буду з вами робити? Так, а ви, жіночка дорогенька, підіть до мене. Всі сплять, ніхто не чує. Скажіть мені, будь ласка, як вам після мене? А вона каже, ви знаєте, я як на крилах літала. Боже, як мені було добре. І правий яєчник, а зараз ви відчуваєте, так? Да? У мене така прийшла інформація, що ви зараз і правий відчуваєте, і лівий. А я вам казав, прийдіть в понеділок. А чого ж ви не прийшли в понеділок? Приходить інформація, що чоловіка маєте з вусами, так? Да? Дорогенька моя. Я би вам радив кинути того чоловіка. Ну, як не зможете кинути, то вже приходьте до мене. А зараз, дорогесенько, лягайте на стіл. Лягайте на стіл, ніхто не чує, ніхто не бачить. І то не я лічу. Лічу Ісус Христос, дорогенько. Лягайте, той стіл витримує не таких, як ви. Давайте. І дивіться, що він робить. Іменно тако. Пішло, хорошо.
а з тіла тако починає трастись. Їй Богу, я вам не брешу. Ну тако, баба, дивися, виходить пара звідси, бачиш? То все пішло. Пішло. Пішло, дорогий, ну як яїчник, відчуваєте правий? Правий відчуваєте, а той вже пішов, так? Да? Ще трошки. Ще трошки. Все, фу, вставайте, Боже. Хто буде мене лічити? Так, дорогі, почекайте, це не кінця, це сеанс дуже довгий. Пан Максимович, тримайтеся. Тримай. Так, бабуню, як вам там, всі виліковані, все, все нормально? Все, вставати всім, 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 всім. Боже, кого я бачу. Дивіться, це є моя пацієнтка. Дивіться, і вже без костелів. А я що вам казав? Ай ти, дорогесенька, дитинку, Господи, я 10 років не могла достати до колін, я тепер достаю до землі, у мене є трошки грошей, я корову продала майже. Я беру тільки десятку, дорогі. Я не кашпіровка, я беру тільки десятку, і то не я лічу, а лічу Ісус Христос. Йому останні гроші, а мені тільки десятку і все. Ой, дорогенька, і давайте побігаємо. Ніхто не спить? Ти чого спиш? Ти чого спиш? А ну встати! Хоба! Давайте, дорогенька, будемо бігати. Бігати, покажіть, як ви без костелів. Костелі викинути. Бігом! Бігом пішла. Хорошо, все. Забери гроші, щоб я не бачив. Не треба мене мучити. Я завжди закусую цією поліською ковбасою. Все. Я її вару і все, то моя сама краща закуска. Дивіться, хто йде. Ви бачите, сьогодні вже не 80, а вже десь 85 йде. Дивіться, яка баба. О, 150 кіл мені приходить інформація має. І вже, дивіться, вона вже готова. Дивіться, зробила два кроки, то є масовий гіпноз, і вона вже завмерла. Все, вона вже. Дивіться, що хочете з нею робити? Дивіться, штовхайте її, бийте її отак. О, вона нічого не чує. Вона готова. А ну, встань його. Готова, баба. Все. А що з нею робити? А? От то маю пацієнтку, щоб ви згоріли. А ну, поможіть мені повернути задом до мене. Поверніть її задом до мене. Господи, Боже, в мене сьогодні вся пара вийшла з мене. А ну, поверни її задом до мене. Отако руку, дивіться, рука задубіла. Ото, то є масовий гіпноз, то вас, то не шутки. Ой. Фух. Ну, Господи, допоможи. Боже, ще такої пацієнтки я не мав. Не знаю, що буде, але попробую. 150 кіл, що ви хочете. Що я хочу з нею зробити? Я хочу її вивести гіпнозом, понімаєте? Я хочу її струсити трохи, понімаєте? Вона вже затверділа. Готова, баба, це десь так на півгодини, що я буду з нею робити. Я попробую її струсити, чи згоден, чи ні, Бог її знає. Ну дайте ще цю руку. Фу. От якби не пив, то може, ще міг би підняти таку бабу. А попробуй без горілки. Без горілки то не може. Так, пішла на мене. Ще трошки. О, зараз. Ну пішла ще трошки. У мене. Заберіть бабу звідси. Заберіть, відкрийте форшку. Бог дав і Бог забрав. Все, перерва. Перерва, всі виходять, Боже. А я не знаю, чи я до стула дійду, чи ні. О, то що ж такі позвонки повилітали, а? Виходьте. Що ви не виходите? На що він жалієте, ваш син? На очі? Ну, на яке? На обидву. Мені прийшла інформація, що він собак любить дражнити, так? Наш ти дражниш собак. Іди сюди. Іди, ой, іди сюди, давай око, давай, давай. Цей і цей другий, отак. І ставай до дверей. Зараз двері відкриєш задом, потім вийдеш на двір і скажеш, чи ти краще бачиш, чи ні, тільки не бреши. Все, виходь. Все, кінець. Ну що ж, акумулятор мій дорогий. Бог дав і Бог забрав. Все, хто тепер буде мене лічити, я не знаю. Все, скажи, виганяй всіх. Збираємо ці десятки.
Визивай таксі, сідаємо. Ковбасу я вже купив по ліску, горілку вже будеш ти купляти. Кудрявчик. І будемо лічитися. Познайом мене з цим скрипачом, тим, бо я люблю скрипку. І він я пригласив Лотоцького, Лотоцький йому грав, а він вмлівав. Було так, мама? А він, от як же, ох, я люблю скрипку, і ти такий поет. Но недавно він приїжджав, понімаєш, він вже, понімаєш, він вже був не такий цікавий. Вже якийсь такий механістичний був, якась механіка, не було такої органіки і не було такого художества, вже його було не цікаво дивитися. Вичерпався. Але все рівно кинув мені грошей тако, ти людей зібрав. Купиш мені, і щоб ти мені не давав здачі, нічого. Що хочеш, то купляй. Він такий був щедрий хлопець, коло нього, ну, я знаю, я тільки один раз витримав, понімаєш, ту прогулку з ним. Во, на Лесі Українки. Умніця. А це Бробана Бака? Анекдот я тільки знаю один, але я його проігрываю.